У Мстиславі до свята Дажинки 2016 відкриють кінозали у 3D. Тепер прем'єри сусвітнього кінематографа будуть демонструвати у районному центрі культури. У Мстиславському райвикамі удокладнили, гэта зручно і фінансово оправдано. Обслуговувати особно будинок кінотеатра для невеликого города дорого. Тому вирішено показувати кіно у центрі культури. Тепер тут є широкий екран і сучасне обсталювання. У жыхароў Мстиславщини з'явилася магчимость глядіть фільми у форматі 3D.